У другій половині 19 століття в Російській імперії, до якої належала наша Шепетівка, велося інтенсивне будівництво залізниць. Прокладання рейок часто здійснювалося діївськими методами із застосуванням примітивних інструментів і грубої робочої сили. Перший рухомий склад, паровози, товарні та пасажирські вагони зазвичай був імпортним. Наприклад, тривісні паровози виробляв завод Кайля у Франції. Для пасажирських перевезень підходила також продукція німецького підприємства Шварцкопфа. Щодо вагонів – те ж саме. До 1 березня 1873 року місто Шепетівка не мало ні власного залізничного вокзалу, сюди не проходили ніякі залізничні рейки. Але в 1873 році все змінилося. Через наше місто пролягла залізниця сполученням Київ-Брест. На цій залізниці Київ-Брест всього було 12 паровозних депо 1-2 класів. Наше паровозне депо 2 класу. Як воно виглядало? Це був такий, як тоді писали тодішню залізничну термінологію, хлів, розрахований на 12 паровозів. Біля ось цього хліва було таке рухоме коло, так зване, допомогою якого паровозів переставляли з одних рейок на інші рейки. Діаметр цього кола рухомого становив десь приблизно 13 метрів. Ми стоїмо якраз на дуже цікавому місці, на околиці Шепетівки, і бачимо ось цей міст. Залізниця, яка проходить ось так, це від Шепетівки вона веде і далі в напрямку на Хролин, Судилків, Полонне і далі на Бердичів, Козятин. У 1874 році у зв'язку з побудовою залізниці Київ-Брест, яка пролягала через Шепетівку, у нас, у Шепетівці, побудували від річки Косецької, яка ось там приблизно знаходиться, це за даною вулицею Привокзальна 2, грубо кажучи, в бік 8-ї школи та лісгоспу, якщо йти, побудували на річці Косецькій греблю і звідти ж протягнули водогін, який тягнувся приблизно до території тодішнього Шепетівського паровозного депо. І збереглися такі відомості, писав історик, який збирав інформацію про історію Шепетівського залізничного вузла Чернов, що водогін було підведено до 16 кранів цього паровозного депо. У щоденній газеті «Київлянин» друкувалися розклади руху поїздів через Шепетівку. І це при тому, що тодішні пасажирські вагони опалювалися лише буржуйками, а освітлювали їх звичайнісінькими свічками. На початку ХХ століття назріває проект в Російській імперії спорудження ще однієї залізниці, яка мала сполучити центр Подільської губернії, місто Кам'янець-Подільський, з російським імперським центром Санкт-Петербургу. Дуже довго будували, визрівав проект, а потім і будівництво цієї так званої Подільської залізниці. Врешті-решт до її спорудження приступили у 1909 році. Довели цей відрізок до Шепетівки-Подільської нашої у 1914 році, а потім вирішили провести далі цю залізницю до, власне, Шепетівки. Ну, тут така дата. З цього боку вона завертає на Шепетівку, от, отак от, і йде до теперішнього Шепетівського залізничного вузла.
Як споруджувалася Подільська залізниця? Проєкту цього спорудження пристав колишній власник Шепетівського Антонінського ключа, добре відомий у наших краях граф Потоцький, Йосиф Альфред Потоцький. Коли він пристав до цього проєкту, справи зарухалися швидше, будівництво масштабніше відбувається. Виїжджаємо з Хмельницького, доїжджаємо до Старокостянтинова, а далі ця залізниця в напрямку Шепетівки дуже сильно завертає на захід. Чому так відбувалося? А справа в тому, що перед тим, як прокладати залізницю, землі викуповували землевласників. Але багато землевласників ці землі не хотіли продавати за дешево. Тому робили так, якщо людина не хоче продавати свою землю, або править за неї якусь шалену ціну, то просто залізницю відводили від тієї землі і прокладали іншим місцем. І плюс до того ще втрутився такий фактор, як бажання графа Потоцького. Граф Потоцький захотів, щоб ця подільська залізниця проходила неподалік від його цукроварень. Ну, перша була в Шепетівці, ясно, залізниця пройшла через Шепетівку. Друга в нього велика цукроварня була у такому селі Кременчуках, це Красилівський район, здається. І от він закомандував, щоб коли вели залізницю, щоб вони завернули так, щоб вона проходила неподалік цих Кременчуків і неподалік його резиденції, теперішнє селище міського типу Антоніни. Ну і так і сталося. І в результаті, коли ми зараз сядемо на дизель-поїзд, єдиний, який їздить зараз з Шепетівки Хмельницький цією подільською залізницею, то ми будемо їхати до Хмельницького десь до 3 годин. Моя бабуся працювала в буфеті в Шепетівському. Це ще 14-17 рік. Ну, я маю в виду 1914 і все. Вона, як говориться, з Австро-Угорщини тоді перебралась, тому що війна йшла. І вона працювала просто різно робочою, як говориться, і все. Я не виключаю, що деякі моменти Микола Островський взяв і його книжку написав. Коли я бабку питав, а що він там в Київ їхав і все. Вона сказала, що ніколи, Микола, а вона не то, що Микола казав, вона Коля. Коля каже, ніколи ніякий Київ не їхав. Він тут в вагонному участку працював і все. Якщо пройтися під тим мостом, де ми побували, який датований 1915 роком, з боку Шепетівського залізничного вокзалу у напрямку села Судилків, то і завернути трошки далі праворуч, ми потрапляємо ось таке чарівне місце на околиці Шепетівки. Це один з тих 3 кар'єрів, про які писав Микола Островський у романі «Як гартувалася сталь». Ось така цікава цитата. Тут розповідається, як Тоня Туманова, кохана дівчина Павки Корчагіна, ліричного героя Миколи Островського, ходила відпочивати на кар'єр. Вона направилась к прудам на старою каміноломню. Озеро внизу чисте, громадної. Вона лежить на покритій травою виїмки на гранітному берегу. Як бачимо, тут такі гранітні брили, і цілком реально на одній з цих гранітних брил лягти, засмагати на сонці. Це любимий уголок Тоні. Здесь, в версті від станції, а це приблизно, грубо кажучи, десь так, ну тут більше, звичайно, кілометраж від станції Шепетівка до цього місця. В старих каміноломнях, в глибоких заброшених котлованах забіли родники і тепер образувались 3 проточних озера.
Якщо подивитися на цю воду, вона досить чиста. І швидше за все, ми якраз в одному з місці з тих трьох кар'єрів, про які йшлося у романі «Як гартувалася сталь». Ця цитата датується 1918 роком, тобто вона з того місця роману, де описуються події у нас у Шепетівці у 1918 році. Отже, як побачимо, рівно 100 років минуло з того моменту. Збирали із сахзаводського ставка, рубали лід і зберігали його там у Тевсі. А влітку там на ставку у клітях вирощували рибу. І цю рибу відправляли в Ленінград. Ну, її раніше обкладували льодом, щоб її доправити до Ленінграда, все-таки в ті часи паровозами це ж треба було десь 5-6 днів вести. Хоча це був екстрений вантаж. І звідси ж оцей колгосп «Більшовицька правда» відправляв полуницю, клубніку. А вони її вирощували там, де водоканал, тільки туди вниз, до річки. У них там були плантації. Через те в Васильєвостровському районі, в Ленінграді, названа вулиця Шепетівська. У районі Шепетівського залізничного вузла до наших часів дійшло не так уже й багато старовинних споруд, як хотілося. Але дещо збереглося. Торік виповнився 100-річний ювілей ось цього дому по вулиці Перша Привокзальна. У спину йому дихає будинок науки і техніки, колишній клуб імені Войкова. Він родом із 1920-х, пережив навіть старий залізничний вокзал, якого вже давно нема. Низка споруд довоєнних часів стоїть також по вулиці Залізничній. Вона побудована на початку 30-х років, коли був кордон наш іще до 39-го року. Неподалік Шепетівки проходив польсько-український кордон. По Гореню. По річці Гореню проходив це. То тут був штаб прикордонного підрозділу. Військового? Ні, погран. Погран. Наскільки я знаю, сюди входило 5 застав. В 39-му році, коли перемістився кордон, ця споруда була передана НКВД. Після війни будинку було теж органи НКВД. В одній із кімнат загротовано було для в'язнів ОУНовців. Вже давно пішли на той світ будівничі всіх залізниць, які проходять через Шепетівку. Навіть немає їхніх родичів, друзів, знайомих. Хоча ще якихось 50 літ тому дехто з них доживав віку. В 1970-х, наприклад, вулицею, яка тепер зветься Судилківською, ходила старенька жінка. Вона називала себе племінницею графа Потоцького. Ми були ще маленькими дітьми, ходили до нас, десь приблизно їй було цій бабусі під 90 років. Дуже худенька, старенька була, ходила вона з коромислом до нашого крана, який знаходився, водопровідного крана, який знаходився біля нашого будинку. Літом вона вдівала пальто, значить, якісь шкура якась непонятна вже з якогось звіря, шляпа з пір'ями. О, і всі думали, що вона якась странна, хоча вона казала, що вона племінниця графа Потоцького.